Наше життя під час повномасштабного вторгнення поділилося на до і після. Кожен із нас не знав взагалі, що буде далі, і що взагалі буде з Україною, що буде з українцями. Дуже сильно ми всі чекаємо, щоб це все швидше закінчилося. Ми віримо в наше ЗСУ, ми віримо в наших людей, в наш народ, і що ми обов'язково переможемо. Взагалі, я хочу сказати про свої відчуття. Це було страшно, це було боляче, і це були такі хвилювання, які просто не передати словами, які заважали взагалі творити, і я нічого не могла малювати дуже доволі довгий час. Так, я малювала там на пари, да, завдання різні, тому що я студентка, ще навчаюсь, але щось як для себе, нічого не можна було створити, нічого не хотілося і не моглося, тому що дуже боляче і дуже сильно переживався це все. Я поїхала через декілька днів, поки коли це все почалось в Києві, я поїхала додому, я поїхала до батьків. Я пам'ятаю, як одного разу йшла крізь квітучі поля соняшників. Боже, які ж вони красиві ці були поля. І згадала, як на такі ж самі красиві поля падають ворожі бомби, ворожі ракети. І саме тому створила одну із робіт, яку назвала «Україна до 24 лютого». Для мене поле, соняшники, ця українка, ця дівчина являється символом самої України. Знаєте, я в такі часи згадую слова нашого чудового письменника, нашого чудового поета Тараса Шевченка. Такі ці слова: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». І це таки правда. Зараз все залежить від нас. Нам залишається молитися, вірити в наше ЗСУ, творити як митці, показувати творчість мистецтву і показувати це всесвітові. Ми хочемо передати всі наші враження, всі наші відчуття на полотнах, на папері. І, знаєте, я думаю, в нас вдасться і вдалося це зробити. Я продовжую малювати зараз, і я дуже, дуже шкодую, що саме в цей час почала більше цінувати те, що є, більше працювати над собою і ставити нові цілі. І зараз не хочеться відкладати нічого на потім. Хочеться просто звернутися до вас. Ніколи, ніколи нічого не відкладайте на потім, тому що потім це може ніколи не настати. І коли це розумієш, то ти готовий зробити все, щоб твоя батьківщина, твоя родина, твій народ був не просто прославлений, а отримає якусь підтримку. Я хочу, щоб ці малюнки підтримували їх, тому в мене в планах ще створити якусь колекцію робіт, ось, і саме присвячених подіям України. Зараз я трішки з навчанням зайнята, тому не можу, але одну із робіт, знову ж таки, ви побачите. І я нагадаю, що це буде асоціація самої України.